На кількох ділянках Р-21 ремонт на завершальному етапі. На кількох ділянках автошляху Долина Хуст ремонт вже майже завершений. Між селами Липча та Іза підрядна організація наносить горизонтальну розмітку. Раніше тут уклали верхній шар покриття зі щебенем мастикового асфальтобетону та частково облаштували тротуари. Як зазначають у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, на цій ділянці також укріплюють узбіччя ґрунтом та щебенево-піщаною сумішю.